9 ранку, вулиця Заболотного, Добровольського. Ось така ситуація кожного ранку зараз на так званому турбокільці. Десь корки починаються з вулиці аж майже Бочарова. Ви бачите, що через велику кількість вантажного транспорту проїхати кільце швидко неможливо. І окрім того, ось той переїзд, який є через трамвайні колії, він вже доволі сильно побитий. Ну і от зараз ми бачимо ситуацію, коли через вантажівку, що зупинилася, трамвай не може проїхати через ось це кільце. Ми зараз пройдемо трохи далі і подивимося, яка ситуація на наступному світлофорі. Це вже ріг вулиці Курської та Заболотного. Ми бачимо, що тут ситуація не набагато краща. Ось така зараз тут відбувається картина, коли не можуть роз'їхатись. Тут відносно складне перехрестя. І ми бачимо, що вантажівки, фури фактично впираються в цей світлофор вже і стоять далі до наступного світлофора на вулиці Жоліо-Кюрі. І цей світлофор на вулиці Курській, він за короткий для ранку. Вони просто не встигають навіть його нормально проїхати. Можливо, на цей час його треба або подовшувати, або взагалі забороняти в'їзд вантажного транспорту в місто, принаймні до кінця часу піку.